Пані та панове, ми просили гол, і українські футболісти забили, і навіть двічі. Віктор Циганков забив дебютний гол в іспанській Ла-Лізі у футболці Жирони. В матчі Жирона-Альмерія нарешті тренер Мітчел випустив його в основі каталонської команди. Власне, про це ми теж просили тренера Мітчела, і Віктор не підвів. З самого початку він був напрочуд активним, брав участь у першому голі, а другий вже після асисту Рікельме забив сам. Перший гол в пусті ворота, але все одно молодець, туди ще треба прибігти, відчути момент, тому Віктор красень. Ну а наступний гол Жирони вже став справжнім шедевром завдяки розкішній гольовій передачі від Циганкова. Він дотепно залишив м'яч на кар'єру, розуміючи, що самому не вдасться тій позиції нормально пробити, і зрештою цей пас став гольовим. Каррера розстріляв ворота Альмерії. Вже в першому таймі Жирона завдяки Циганкову обігрувала Альмерію з рахунком 4-0. Зрештою виграли 6-2. Віктор Циганков справжній герой матчу. А далі був матч Олександра Зінченка. Друзі, напишіть у коментарях, який забитий гол вам більше сподобався, Циганкова чи Зінченка, або ж гольовий асист в виконанні Віктора Циганкова. Також, будь ласка, поставте лайк цьому відео і прошу, підпишіться на канал Legendary Balls. Сашко Зінченко точно дивиться наші відео, тому що в минулих випусках ми говорили, що Зінченку пора ставати абсолютно повноцінним лідером Арсенала, і не тільки ментально в роздягальні, але й на полі вирішувати. І поєдинок на Вілла Парк проти Астон Вілли складався просто жахливо для Арсеналу і для Зінченка. Він привіз фактично після своєї обрізки гольову атаку на ворота Рамсдейла, і було дуже складно. Сака відіграв один гол, але Вілла знову завдяки Філіппе Коутіньо вийшла вперед. Та у другому таймі, коли вже всі були в пригніченому настрої, Зінченко поклав шедевральний гол у ворота аргентинського голкіпера Еміліано Мартінеса, чемпіона світу. Зіна поклав дебютний м'яч за Арсенал і один з найкрасивіших, без перебільшення, голів сезону в АПЛ. Браво, Зіна! Зрештою, Мікель Артета занервував, почав кривляти суддю, і здавалося, що може бути і нічия, але Жоржиньо, новачок Арсенала, який перейшов з іншої лондонської команди Челсі, розкішно приклався, але влучив з дальньої дистанції у каркас, та м'яч відлетів у кіпера Мартінеса від аргентинця у ворота. Курйозний гол, Арсенал перемагав 3-2, аргентинський кіпер побіг на кутовий рятувати нічию для Вілли, і зрештою отримали на пусті ворота атаку, і гол вже легкий забив Мартінеллі. Тож Арсенал обіграв Віллу 4-2, та ще й Ноттінгем Форест такий омріяний подарунок зробив, відібравши очки у Ман-Сіті, там зіграли в нічию 1-1. Взагалі, субота видалась для України напрочуд щасливою, в тому числі і для клубів наших хлопців, які ведуть боротьбу за виживання в еліті англійського футболу. Так, Борнмут обіграв Вулверхемптон з рахунком 1-0. На жаль, знову без Еліза Барно, який досі не дебютував, тому що лікується після травми. А от Віталій Миколенко і його Евертон не лише обіграли Лід з рахунком 1-0, але й Віталій теж приклався до цієї перемоги, тому що розкішний провів матч, один з героїв поєдинку, і в тому числі завдяки Миколенку, завдяки українцю, воротар Евертона Пікфорд залишив свої ворота на замку аж до кінця. А це Михайло Мудрик перепасовується Жоао Фелішем, поки Сезаро Аспілікуеті надають допомогу медики, тому що субота все ж не ідеальна для нас, тому що Челсі Мудрика знову програє. Михайло вийшов навіть не у основі, в другому таймі з'явився на полі, коли Поттер повернув його до гри, але наш діамант, найдорожчий футболіст в історії українського футболу, не зміг, на жаль, знову запам'ятатися чимось особливим, голів не забив, хоча міг, власне, свій удар зробити результативним і врятувати, бодай, нічию для Челсі. На останніх хвилинах пробив Мудрик, але повз ворота з далекої відстані, з льоту, непоганий удар, але непоганий удар, за нього голів і очок не начисляють, тому Михайло знову не йде.
але начисляють, зараховують голи після гольових передач. Едуард Соболь у матчі Страсбур-Анже виконав перший свій гольовий асист, першу результативну дію. Його пас на Хабіба Діало після розкішного спринту від українця дозволив Страсбуру вийти вперед. Після цього вони подвоїли перевагу і Анже відіграв один м'яч, але все одно перемога 2-1 над аутсайдером Ліги 1. І, власне, після цього команда Едуарда Соболя залишає зону виліту французької Ліги 1. Ну а нам залишається ще повболівати за Руслана Маліновського у матчі Олімпік Марсель Тулуза. Також, друзі, напишіть у коментарях, хто з українців цього вікенду вас вразив найбільше, який матч також найбільше сподобався. Прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу, бажаю всього найкращого, ну а Україні ми кажемо перемагай!